Почнемо із розповіді про екстремальний випадок із щасливим фіналом. У Дніпрі чоловік власноруч прийняв пологи на узбіччі дороги. Попередньо відомо, перейми у жінки почалися десь о 4-й ранку. Тоді ж подружжя і викликало таксі. До лікарні відчула породілля не доїде. Машину зупинили на узбіччі дороги. Пологи довелося приймати батькові дитини. Новоспечених батьків і немовля до пологового будинку супроводжували вже поліцейські, які проїжджали повз. Народилася дівчинка, лікарі кажуть, здорова. Загрози життю ані дитині, ані матері немає. Мамочка і дитинка себе почуває дуже добре. Батько зробив все правильно. Він наскільки хвилювався, що ми думали, що він лікар. Він старався задіяти всіх, і поліцейських, таксистів, щоб дитина народилася нормальною і здоровою.